З липня в Україні повернулася норма, згідно якої доступні ліки відпускатимуться лише за електронним рецептом. Паперовий рецепт в рамках програми продовжить діяти лише на тимчасово окупованих прифронтових територіях і територіях, де ведуться активні бойові дії. Нагадаємо, програма «Доступні ліки» запрацювала у 2017 році, але цього року з'явилися деякі зміни. Які саме? Запитаємо про це у директорки Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталії Будяк. Вітаю вас. Вітаю. Отже, йдеться про розширення переліку препаратів програми «Доступні ліки». Про що йдеться? Що додалося? Саме так, додалися препарати з 31 серпня, тобто з 1 вересня вже працює оновлений реєстр, який є на сайті і може подивитися на сайті кожен пацієнт, хто цього потребує. Додалися ліки, які використовуються для амбулаторного знеболення паліативних пацієнтів, а також додалися медичні вироби, такі як тест-мушки для хворих, які хворіють на діабет. І тільки оці параметри? От на два найменування, скажімо так, розширилася програма «Доступні ліки». Хочу сказати, що не дивлячись на повномасштабну війну, вже за цей час ми тричі розширювали програму медичні «Доступні ліки», і вона розширювалася минулого року, додалися препарати для лікування хвороби Паркінсона. Цього року навесні додалися препарати для лікування для імуносупресії, тобто це для людей, які мають пересаджені органи. І от наразі такі зміни – це додавання препаратів для знеболення амбулаторних паліативних хворих. А коли почали ці зміни діяти? Ці зміни вже діють. З 1 вересня вони вступили в силу і вже хворі отримують препарати за цією програмою. А як бути з препаратами в рамках цієї програми для людей в сільській місцевості? Ця програма діє абсолютно на всій території як України, так і Дніпропетровської області. Наразі з Національною службою здоров'я з Дніпропетровської області законтрактовано більше 100 юридичних осіб, аптечних підприємств. І ми маємо в Дніпропетровській області близько 1300 пунктів видачі. Звісно, в містах їх більше, в селах їх менше. Можна для того, щоб скористатися сервісом нашого сайту і подивитися мапу. Там є прям така мапа, де можна подивитися відстань до найближчої аптеки, яка обслуговує програму «Доступні ліки». І таким чином обрати найближчу аптеку. Щодо програми «Медичні гарантії», що тут змінилося, про що треба знати нашим глядачам? Я хочу, щоб наші глядачі загалом знали про те, що програма «Медичних гарантій» діє, не дивлячись на війну і на ті всі обставини, які в нас в країні відбуваються, програма «Медичних гарантій» діє. Тобто кожен громадянин має право на безоплатне лікування в тому закладі охорони здоров'я, який має контракт з Національною службою здоров'я. І держава через контракт з Національною службою здоров'я платить за лікування пацієнта. Тому мені хочеться нагадати нашим глядачам про те, що програма діє, про те, що держава дійсно сплачує кошти за лікування наших громадян в медичних закладах області. Діє програма «Доступні ліки». Про програму «Доступні ліки» можна дізнатися в свого сімейного лікаря, можна дізнатися в нас на сайті або подзвонити в контакт-центр за номером 1677. Чи розширився тут перелік досліджень медичних, аналізів для пацієнтів? Безкоштовний мається на Безоплатно для пацієнтів є надання всього спектру необхідної медичної допомоги. Це і стаціонарна допомога, спеціалізована допомога, екстрена медична допомога, реабілітація, паліативна допомога. Тобто все, що необхідно, все, що входить в перелік програми медичних гарантій, буде абсолютно безоплатно для пацієнта. Тобто треба звернутися до свого лікаря? Треба звертатися або до свого сімейного лікаря для того, щоб він виписав направлення. Я дуже сподіваюся, що наші глядачі усі мають декларації, всі задекларовані своїм сімейним лікарем. Якщо ні, то це потрібно зробити якнайшвидше. Також, якщо вас привозить швидка, якщо щось сталося, то кожен пацієнт має право на безоплатну медичну допомогу, незалежно від того, де він зареєстрований. Тобто тут працює принцип екстериторіальності, що також дуже
гарно і дуже зручно для пацієнтів. Якщо це внутрішньопереміщені особи, вони можуть бути не зареєстровані в Дніпропетровській області, вони можуть мати декларацію своїм сімейним лікарям в там, де вони проживали, але це не означає, що вони позбавлені можливості отримати допомогу. Вони так само мають право отримати допомогу абсолютно безоплатно. А ті, хто виїхали з країни, як тут з декларацією? Ті, хто виїхали з країни, вони мають свою декларацію своїм лікарям, і це вже на їх розсуд. Тобто вони або розривають цю декларацію, або отримують онлайн-консультування з своїм лікарем, якщо в них є зв'язок і є можливість зв'язатися, або вони там, вже де вони проживають, ідуть і оформлюють декларацію, а цю декларацію розривають. Тобто тут вже на вибір пацієнта, як зручно йому отримувати медичну допомогу. Дякую, пані Наталю. Дякую. Нагадаю, що ми говорили про програми «Доступні ліки», а також медичні гарантії з директоркою Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталією Будяк.